Вакцинація проти коронавірусу стартувала. Хто став першим пацієнтом? Безкоштовне тестування на гепатит в Олександрії та що знать про Лесю Українку кропивничани. Про ці та інші новини далі у випуску. Добрий вечір. Щеплення від коронавірусу отримали 56 медиків у перший день у Кропивницькому. Це працівники обласної лікарні та мобільної бригади, яка проводить імунізацію. Загалом планують вакцинувати понад 6 тисяч осіб. Як пройшов перший день та як себе почувають вже провакциновані лікарі, дивіться у сюжеті Ірини Вернигори. Першим, кому зробили щеплення від коронавірусу, став лікар мобільної бригади, яка проводить імунізацію, Ярослав Сушко. Каже, побічних ефектів не відчув та почуває себе добре. 2 секунди і готово. Ніякого болю. Перед щепленням кожному медичному працівнику міряли температуру та проводили огляд, після чого вони підписували згоду про добровільну вакцинацію. Це ваша добровільна інформована згода на щеплення. Прошу її заповнити, якщо ви згодні. Скажіть, будь ласка, на даний момент скарги є у вас? Немає. Хвилювання перед вакцинацією? Анафілактичний шок в вашому анамнезі був? Алергічні реакції на медикаменти? Після процедури щеплення медики півгодини перебували під наглядом терапевта, аби перевірити реакцію організму на препарат. Маю посидіти півгодини для того, щоб понаглядати, щоб не було алергічної реакції миттєвого типу або ще якихось ускладнень, гострих ускладнень і реакцій після вакцинації. А після цього я вже можу йти собі працювати далі. Добре себе почуваю, нічого не відчуваю. Питання про вакцинацію. Вакцинацію не стояло ніколи. Я професіонал, і тому я розумію, що є лише 2 способи отримання імунітету – це або перехворіти, або вакцинуватися. Із цих 2 способів найкращий – це вакцинація. Першу партію вакцини від коронавірусу привезли на Кіровоградщину 24 лютого. Вона має локальну назву «Ковішелд». Одна ампула містить 10 порцій. Коробочки 500 доз. Так, в упаковці в нас виходить 3 тисячі. Таких коробок у нас 4. Це 12 тисяч. І ще 100 доз. Для повної імунізації кожної людини необхідно 2 дози вакцини. Інтервал між процедурами має становити 28 днів. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Намагався дати хабаря патрульним 20-річний водій у Кропивницькому. Подія сталася на вулиці Куроп'ятникова. Поліцейські зупинили водія автомобіля BMW X5. Той проїхав перехрестя на червоне світло. Аби не складали протокол, водій запропонував інспекторам гроші. Надалі для встановлення всіх обставин події патрульні поліцейські викликали слідчо-оперативну групу. За проїзд на заборонений сигнал світлофора 20-річному водієві охоронці порядку винесли постанову за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Нагадуємо, що за частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України, тобто пропозиція неправомірної вигоди службовій особі, передбачена максимальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 4 років. Повторні вибори ректора відбулися в Центральноукраїнському педагогічному університеті імені Володимира Винниченка у Кропивницькому. Цього разу на посаду претендували 7 кандидатів. Вибори тривали протягом 6 годин. Право обрати очільника закладу мали 456 осіб. Це викладачі, технічний персонал та представники від студентів. Вже протягом доби по завершенню виборів комісія має оприлюднити їх результати. Нагадаю, у 2-му турі виборів ректора педуніверситету, який відбувся у листопаді 2020 року, кандидати набрали менше ніж 50% голосів виборців. Тоді на посаду претендували Олег Семенюк та Валерій Радул. Думаю, що цього року і ці вибори вони були для всіх. Вибір був важкий, тому що дуже багато кандидатів, дуже достойні програми. І в першу чергу, як і кожен виборець, я керувався тим, яким я бачу майбутнім університет. Наскільки він буде сучасним, наскільки він динамічно буде розвиватися. Виборців у нас не бракує, постійно у нас йдуть виборці, скажімо так, черги немає, відповідно, але регульовано приходять в залежності від того, як кого йдуть пари. Всі санепідемічні заходи у нас вжиті, у нас є дезінфектори, у нас є маски, якщо раптом хтось забуде. Кожні 3 години у нас змінюються маски у наших членів виборчої комісії, є рукавички.
Центральна районна лікарня та районний центр первинної медико-санітарної допомоги остаточно переходять у власність Олександрійської міської ради. Відповідні рішення вже ухвалив виконком і передав його на розгляд депутатів. Цілісний майновий комплекс Олександрійської ЦРЛ включає адмінбудівлю, кілька лікувальних корпусів, господарські будівлі та службову квартиру, придбану для лікарів. Все це переходить на баланс міської ради відповідно до затверджених актів прийому передач. Також у власність громади Олександрії переходять всі транспортні засоби лікарні та центру первинної медико-санітарної допомоги. На утримання закладів місто вже отримало відповідну субвенцію від територіальних громад у сумі майже 2,5 мільйони гривень. Ці рішення прийняті були на виконання норм прикінцевих положень бюджетного кодексу. Я думаю, що це абсолютно правильне рішення, яке дасть можливість повноцінно сформувати медичну мережу міста Олександрії і, сподіваюся, що в майбутньому Олександрійського району. Тому що Олександрійська міська лікарня визначена опорною, і я думаю, що місто Олександрія повинно стати в цьому плані опорним таким форматом медичної галузі всього Олександрійського району. На вірусні гепатити та ВІЛ в Олександрії безкоштовно протестували 106 осіб. Виявили 3 випадки захворювання. Акцію провела благодійна організація «Шлях до життя». Мета – виявити хворих на гепатит С, які зможуть пройти курс дороговартісного лікування абсолютно безоплатно. Медичні препарати у рамках державної програми для лікування гепатиту С Олександрія вже отримала. Детальніше про акцію Євгенія Ніколаєва. Олександрійка Ірина Богуцька скористалася можливістю безкоштовно пройти комплексне тестування. Тож до поліклініки прийшла зранку, ще до початку акції. Чоловік прочитав десь об'яву в інтернеті, сказав, йди. Прийшла. У мене нема ніякого приводу проходити обслідування. Але казали, мама з батьком, закидуй палицю, будеш ти, вона тобі згодиться. Ну, це я таке роблю. Все життя. В експрес-дослідженні використовують комплексний тест, який дає можливість виявити гепатити Б і С, ВІЛ та сифіліс. Тести організація «Шлях до життя» отримала безоплатно. Захід проводять з тим, щоб якомога швидше виявити недуг та допомогти у подальшому лікуванні хворим на гепатит С. Адже цю хворобу недарма називають лагідним вбивцею. Основне внимание більше ми уділяємо на гепатит С. Чому гепатит С? Тому що в Олександрію, в городську лікарню, зайшло 187 лечений гепатита С. От я сам коли-то переболів гепатитом С, я знаю, що це таке. В то время лечение стоило більше 2 мільйонів. Да. Одна банка сафосбувіра стоила 600 чим-то тисяч. Сейчас дають все бесплатно вообще. Ну, в то время бесплатно. Ну, тогда 5 чоловік вообще вилечилось в Олександрії. Там була програма теж, тільки на 5 чоловік. Сейчас можливість є 180 чоловік вилечити. Наразі вартість ліків знизилась, але доступні вони далеко не всім. Ці 6 коробочок коштують 22,5 тисячі гривень. І це повний 3-місячний курс лікування гепатиту С для одного пацієнта. Ліки індійського виробництва. Хворим їх видають безкоштовно. Таких препаратів міська лікарня отримала на загальну суму понад 4 мільйони. На сьогодні вже 34 пацієнти успішно лікуються. Це таблетовані препарати. Називається це лікування препаратами прямої дії. Препарати якісні і, в общем-то, взагалі це генерік. Але генерики спрацьовують. І можна вилікуватися від гепатиту С, повністю можна вилікуватися. Ну, є такі випадки, коли треба лікувати не тільки 3 місяці, а 4, а іноді навіть 6 місяців. От. І це передбачається протоколами, звичайно, додається ще третій препарат, який називається рібавірін при необхідності. От. Але, скажімо так, схеми дуже дієві. Загалом участь в акції з безкоштовного тестування взяли 106 осіб. Гепатит Б виявили в однієї людини, а гепатит С – у двох. У них же позитивний результат показав і тест на ВІЛ-інфекцію. Всіх направили до кабінету довіри з метою повного обстеження. Адже остаточно підтвердити діагноз гепатит може лише ПЛР-дослідження. Після чого пацієнтам призначають лікування. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.
Давній український обряд колодія відтворили в Кропивницькому. Свято символізує перехід від зими до весни і традиційно відзначається у масничний тиждень. За традицією, в цей час влаштовують народні гуляння, готують вареники з сиром та млинці, а всі дійства направлені на те, щоб прогнати зиму і розбудити природу від сну. Жінки цього тижня керували чоловіками, а неодруженим парубкам прив'язували колодки. Так їх карали за те, що вони не знайшли собі пари в назначений час. Відтворювали традиційне свято творчі колективи області в обласному центрі народної творчості. Кульмінацією свята став обряд спалювання символу зими – кострубатого діда. Це дуже давня традиція, вона була ще у наших предків до християнства, і взагалі-то свято Масниці символізує собою проводи зими та зустріч весни. Але з приходом християнства цю традицію також святкують, але за 8 тижнів перед Пасхою, перед Великим постом, і в цьому році цей тиждень припадає з 8 по 14 березня. Свій перший вірш вона написала у 9 років. Чи не у кожному українському місті є вулиця чи площа, названа на її честь? Її ім'я носить навіть астероїд. Сьогодні виповнюється 150 років від дня народження Лесі Українки. Що знають про цю величну жінку кропивничани, спитаємо у них. Українська письменниця. А які твори її знають? Сказали, я вже закінчила давно школу, не можу згадати. Тільки те, що вона українська поетеса, більше нічого. Ну, можу прочитати кілька віршів, але не буду. Ну, ви знаєте, тільки школьна програма, тепер з внучкою вірші вчимо. А які вірші? Можливо, назву хоча б згадаєте? Ні. Або про що вірш? Ну, в неї дуже красива поезія, і ми любимо її. Ну, не буду згадувати. Я оставлю удовольствие на вихідні дні, будемо вчити. Українська письменниця. Що написала? Леся Українка. Не пам'ятаю. На якій купюрі зображена, можливо, знаєте? Ну, 200 гривень. А як її справжнє ім'я? Леся Українки. Не згадаю. Ні. А в школі вчили? Ліна Коста. Ні, не Ліна Коста. Її настояще ім'я Лариса Косач. Все. То, що вона була хворобливою, там лікувалася, на Волині жила. У мене школа була, називалася п'ята, імені Лесі Українки. Ну так, як-то історію, звініть, я плохо знаю. Дуже гарна поетеса України. Що написала? Лісова пісня. Все знаємо. А що, розкажіть. Ну, вона наша поетеса. Що розказати ще, діточка моя? Що написала? Діточка, спросив другого, бо мені вже 82. І була в її цьому, негротворливість, така людина. Можливо, пам'ятаєте якийсь відомий її твір, назву? Ой, ну це ж вже пройшло, мені вже 80 років, вже я позабувала. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку і голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Гарний привід сьогодні влаштувати літературний вечір, а коли ж зустрічати весну, розкаже наша Валентина Шаповал. Чистим блакитним небом та достатньо високою температурою, як для зими, нас сьогодні радувала погода. Однак вже завтра, 26 лютого, синоптики обіцяють мінливу хмарність, але без опадів. А от на дорогах буде ожеледиця. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. По області температура вночі буде до плюс 5, а от вдень підніметься аж до 14 градусів тепла. По Кропивницькому вночі до 2 градусів вище нуля, а вдень до 13 градусів з позначкою плюс. Тому завтра зимові теплі речі можуть бути і зайвими. А чудова погода якнайкраще підійде для прогулянок містом після робочого тижня. Гарного настрою та залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».